В дива можна не лише вірити, їх можна робити власноруч. Саме перед Різдвом Христовим відбулось таке зворушливе дійство. Тепер дітки, які разом зі своїми родинами нині мешкають у Смілі, можливо тимчасово, можливо назавжди, знають, що янголи є серед нас. Лише нещодавно вони писали листи до різдвяного янгола у Центрі соціальних служб із своїми щирими і відвертими мріями. До того, що зробити свято для таких дітей складніше, ніж звичайним дітям. І наша мета була спробувати мрії дітей, які були сильно нівечені війною, які переїхали з інших місць, які втратили свої домівки, які втратили свої стосунки з близькими і рідними, які мали би відновити це родинне тепле відчуття свята. І відповідно ми працювали саме з категорією внутрішньопереміщених дітей, з категорією, це вікова була категорія, які могли писати, тому що до благодійників треба було донести не малюнок, такий умовний, да? І це був особисто лист дитини. Це не ми зібралися на нашій точці спільно від ЮНІСЕФ. Ми роздали дітям папір, листи, де запросили їх написати, що вони бажають. От просто, що їх душа хоче, що їх бажає серце, що їх мрії надихають. Діти писали різні. Ми не зупиняли, але вже коли благодійник дивився, він благодійники, вони вже винаходжували можливість. Я думаю, що створити саме для цієї категорії дітей була наша і професійна мета, і наша професійна задача, і наша громадська позиція. На такий атмосферний захід малечу їх благодійників запросили у святково прикрашений зал церкви «Благовість». Різдво – це завжди час сюрпризів, подарунків. Чому, до речі? Тому що саме народження Христа – це є найкращий, найбільший подарунок людству. Відповідно, ми хочемо, щоб і діти отримували подарунки. Родилась ідея від наших партнерів, щоб дітки написали листа анголу, листа до Бога, своєї мрії. І ми намагалися реалізувати цю мрію. І просто ряд людей сказали, я візьму цю мрію і реалізую її для дитини. І сьогодні кожна дитина, відповідно до того, що вона писала до ангела, сьогодні вона отримає той подарунок, який вона просила у Бога. Таким Різдво, воно має бути сповнене сюрпризів і відповідей на ті очікування, які є в людей, відповідно, які є у дітей. До речі, напевно, найкращий, звісно, подарунок був би це мир для України, але ми на процесі, на путі, я думаю, що і це відбудеться. Не менше, ніж подарунки, дітлахи люблять і розваги. Святкову виставу підготували вихованці і наставники театрального гуртка «Маска» Смілянського будинку дитячо-юнацької творчості. Разом із героями різдвяної постановки хлопчики і дівчатка відгадували загадки, грались та танцювали вдосталь. Все це було для святкового розігріву, адже найголовніше, що чекали діти – це подарунки. Бо до останнього сумнівалися, чи дійсно отримують те, що написали у листі. Різдвяні янголи впорались на відміну. 52 дитини поділили з ними своїми заповітними мріями, і всі 52 вони зробили реальністю. І хоча ці янголи були із крові і плоті, та магія втілення дитячих бажань була просто надреальною. Маленьких і великих мрій не буває, бо це те найзаповідніше, що хоче дитина зараз. Ляльку, конструктор, електронний сейф для зберігання грошей, книжки, набори для малювання, планшет чи просто світлодіодну стрічку, щоб прикрасити будинок. Янголи знайшли все і привезли малечу у Смілу. Цю місію взяли на себе велика команда Всеукраїнського фонду мистецтва «Зберігає життя» – Art Saved Life. Вони хотіли повернути дітям, які втратили через війну так багато у цьому житті, віру у добро і щасливе дитинство. Я тут є Бог!
мати. Такі стаття для вас завжди тим орієнтиром, яким ви захочете стати в цьому віці. Оці дівчата завжди були для вас удосудження надзвичайних справжніх янголів українців. Дякую вам. Справа в тому, що я вже багато років займаюся благочинністю з фондом Arts Eat Life. І ми зібрали навколо себе, знаєте, таких хороших людей з великим серцем, які завжди допомагають, підтримують, розвивають у себе і допомагають розвиватися іншим. І ще одна важлива людина сказала фразу «Живе те, що ти годуєш». Тому ми разом з людьми, які оточують мене, годуємо добро, годуємо теплі емоції, вирощуємо в собі зерно благочинності для того, щоб передавати цю емоцію і натхнення іншим творити добро, тому що це надзвичайно важливо. Долучилися друзі, підписники, просто небайдужі люди. Ми зібрали листи, виставили їх в інстаграмі і почали збирати охочих долучитися до цієї акції Різдвяна. Янгол. Ось, власне, так. Люди самі приходили. І все. Ця магія, яка панувала у залі, наповнила всіх не те, що морем позитивних емоцій, а океаном добра. Тож світло різдвяного дива хотілося нести далі. Давайте не забувати, що янголи живуть серед людей. І всі ми можемо бути для когось відповіддю на мрію. І ми, власне, вирішили для вашого центру також передати велосмог. Щоб було чим розважитися. Слухайте, виявляється, мрії підштовхують не тільки ваші. Коли ми говорили, що ми хочемо, щоб нашим дітям було дуже затишно на нашій точці, щоб вони приходили, щоб могли попити води теплої і гарячої, щоб ми могли прибрати і зробити для них приємний відпочинок і досуг. Тепер є стільки у нас, і ви можете цим користуватися. Сподівся від цієї команди. Дякую. Різдвяний янгол – це удотожнення свята, удотожнення якоїсь мрії, яка може здійснитися. Ми завжди віримо в якихось добрих фей, чарівників, таких світлих. Їх вітаю з прийдешніми святами. Найперше хочеться побажати всім вам, всім, хто дивиться, всім, хто буде передивлятися, або якось дотичні до цього дійства, відчули підтримку, відчули тепло, відчули затишок. І щоб мрія, та заповітна мрія, яка зараз у всіх лунає, щоб все-таки наближалася перемога. Хочу звернутися до смілян. Друзі, 22-23 грудня, це п'ятниця-субота, з 17-ї години на площі перед нашою будівлею церкви відбудеться різдвяні гуляння, такі різдвяні вечори. Навколо вертепу, інші будуть фотозони, буде чаювання, буде квест для дітей, мультики на великому екрані. І буде, до речі, ярмарка для збору коштів для ЗСУ. Ми допомагаємо хлопцям придбати автомобіль і буде класно, якщо ви візьмете сім'ю, прийдете відпочити, згадати, що таке Різдво, щоб стало тепліше на душі. І, до речі, поєднати це з доброю справою, допомогти хлопцям – це найкраще Різдво, яке може бути. Запрошуємо і чекаємо.